Привіт! З вами Пройобс, Вектор, і запрошуємо нашого гостя. Сьогодні особливий гість. Так, де він? Привіт! З вами Пройобс. Сьогодні будемо говорити про пройоби Ігоря Фінашкіна. Зараз він теж приєднається. Зроблю нам коротке інтро і let's go! Привіт-привіт! При кінці сезону ми порахуємо, скільки разів я сказала слово «привіт». Будуть тисячі, серйозно. Дякую вам за увагу, дякую, що ви з нами. Сьогодні буде класний прямий етер, абсолютно серйозно, точно вам кажу. Зараз Ігор приєднається. Коротко про наш формат. Ми щочетверга говоримо про пройоби людини креативної економіки. Важливо про не тільки успіхи, не тільки про успіхи говорити, але і коли ми факапимо, і які уроки ми робимо з них. Тому що, насправді, перемог не буває без поразок. Важливо не тільки йти, тут важливо підніматись і продовжувати. Так, Інстаграм, пане Інстаграм. Привіт-привіт. Хай. Так, ну що ж таке? Не полишайте нас. Давайте, я нескінченно вірю у технології і в нашу перемогу. Нам все вдасться. Привіт, рада всіх бачити. За... 2 хвилини говорю ні про що, сама з собою. Але насправді співрозмовник в мене зараз чудовий. Люблю з собою говорити. Просто обожнюю. І ось Ігор вже майже з нами. Ігор, я тебе машу і тебе запрошую. Ку-ку. Приєднуйся. Да. Так. Боже, боже, що це за чоловік? Тут у нас. Привіт. Дивись, не чекаю. Я я не розумію. Рад здатність говорити. Так, да, побачив тебе і... Блін, а що ж таке? Не можу закрити цю фігню. Яку саме? Цю плашку довго. Цей прямий ефір не треба. Ні, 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 треба ні. Бути тут. Якась плашка. Чекай, зараз я ще раз спробую. О, Господі Боже. Ігор Котик, Мур. Да, о, Господи Боже. Люди працюють в креативній економіці, багато з технологіями взаємодіють, чудово з ними ладнають. Зараз, друзі, не втрачайте терпіння, як я не втрачаю віру у нас. Зараз ми почнемо і будемо говорити про цікаві-цікаві штуки. Вадим, ку-ку, привіт-привіт, рада бачити. Да, тут у нас самі котики. Як я нещодавно жартувала в сторіс, що потрапана життям кішка перетворюється у тигриця. Ку-ку. Єсть! Ура! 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 Ми це зробили! Ми це зробили! Перша перемога, перш ніж говорити про пройоби. Давай коротке інтро, чому ми тут зібралися. Це пройоб, наша постійна рубрика, де ми говоримо, як хтось може думати, про джобс. Про джобс теж буває, але переважно про пройоби. Дякую тобі, що ти тут. Це з нами Ігор Фінашкін, тато 2 хлопчиків і 1 креативного агентства I'm Idea. Доброго всім відомого, чарівного. І коротке інтро скажу про Ігоря. Насправді, одного разу сиділи ми з келихом. Ігор, не знаю, чи є в тебе, в мене водичка, але сподіваюсь, ну, звісно, ти не підвів, of course. Да. І говорили про те, як важливо у публічному просторі висвітлювати пройоби. І, власне, саме Ігор став натхненником цієї постійної нашої рубрики «Пройоби», за що я тобі надзвичайно дякую. І рада, що ти тут, і теж поговориш про свої. Так, ну що, почнемо? Що? План Давай. Такий. Я запитаю в тебе про декілька історій з твого життя, де, власне, нафакапили, проїбались, де було весело, не дуже, і про уроки, які ти виніс з них. Хочеться поговорити про професійні і трошечки про особисті. Да, потім, якщо залишиться час, трішки філософії про те, як взагалі пройоби роль їх в нашому житті, як вони нас впливають, і що ми з ними робимо, як ми на них реагуємо. Давай, що ти нам сьогодні приніс? Розказуй. Історія номер 1. Прям треба було прям типа готувати. Прямо так, пройоб номер 1, я нічого не підготував, як завжди. Особиста справа, так і запишемо. Абсолютно. Так, по-перше, я дуже радий тебе бачити, і тому що ми вже дуже давно не бачились.
По-друге, дуже радий бачити всіх людей, які доєднуються до нас, до нашого ефіру. Це дуже приємно. Тут я бачу зразу запитання. А так, Пронін пише, що я котик. Ти теж котик, Женя. Так, що там, хто ще? Ну, коротше. Значить, що? Почнемо з чого? Почнемо з професійних, мабуть, да? Давай, да. Якийсь професійний прийомчик. Як ви там, як ти особисто чи агентство? От як ви хорошенько так напокапали? Що за факт? Ну, є взагалі один прийом, з якого можна сказати, ми почали, скажімо так. Це цар прийом, я його називаю. Ми про нього вже неодноразово розповідали за рамчиком, і я його дуже добре буду пам'ятати, тому що це був такий перший досвід, коли ти потрошечку починаєш сивіти. Значить, це був перший, звісно, це був перший рік роботи агенції. Для тих, хто не знає, я коротко розкажу. Значить, до того, як відкрити агенцію, ні я, ні Арам, мій партнер ніколи не працювали в креативних агенціях. Арам працював в R&D, я працював в маркетингу на стороні клієнта, як це в нас заведено говорити. Але саме досвіду керування агенціями або роботи в агенціях у нас не було. От, здебільшого, я ж кажу, що я якби працював попроектно, тим більше ще й не в Україні. До цього я працював в Арабських Еміратах. І досвіду не то, що, ну, типа, роботи в агенції в мене не було, а досвіду взагалі, ну, підприємництва в мене також не було. Ідеальний початок. Що робити? Своє креативне агентство, звісно. Ну, звісно. Я завжди жартую, що для того, щоб стати креативним директором креативної агенції, мені довелося відкрити свою агенцію. От, і... Ніхто інший на роботу не брав, да? Да. Ну, да, типу, я думаю, що, блін, це ж часто, це треба, типу, працювати, чи когось слухати, там, якусь зарплату. Сім'ї робити. Ну да. Да. Ні, мені давайте все і зразу, fake it till you make it, полетели. Да, короче, перший рік роботи агенції, значить, звісно, ніхто нічого не розуміє. Я тоді ще працював, можна сказати, один. Ще ми тоді з Рамом навіть не познайомились, але потім познайомились, і якось воно починалось, якось воно неслось. Я, значить, забігаю. Гаючи наперед, розкажу взагалі, де був пройоб. Давайте так, щоб, давай, щоб людям було хоча б цікаво слухати, тому що зараз почнуть відключатися. Пройоб був в тому, що ми, значить, перший рік роботи агенції ми закінчили з боргом в 800 тисяч гривень. Все. От, молоді підприємці, значить. Молодці, борг, да. Борг 800... успіху, да. Борг 800 тисяч гривень, касовий розрив, співробітники питають, де зарплатня. От, добре. Це значить, якщо ми... Гарне питання, отлічний вопрос. Да. Ігор, коли будуть гроші, да. А тепер відкатуємося назад. Да, звісно, історія почалася з того, що перший підприємницький досвід, він був досить такий, знаєш, як третя хвиля, коли ти купаєшся в океані. Перша хвиля, ти такий, типа, ух ти, я вигріб. Друга хвиля, ти такий, ну я теж вигріб, а третя тебе якби, і ти вже не вигріб. Він був такий, із хорошого боку, і з поганого. Що було? Було, значить, те, що ми не розуміли, як керувати фінансами, взагалі ніяк, але розуміли, як витрачати гроші. Це в нас прям дуже хорошо виходило. Великий талант. Люди великих талантів. Да. Да, я з Черкас, в Черкасах вчать витрачати гроші з малку, відбирати і витрачати. І, значить, історія була в тому, що, звісно, перший рік у нас була така історія, у нас було досить небагато клієнтів, їх було два, може три. Але справа була в тому, що ми, якби, дивлячись на перші прибутки, думали, що це наші гроші, що це ми їх вже заробили, і що їх можна дуже успішно зливати на щось смачненьке, на щось... От зараз, озираючись назад, коли ти згадуєш, що ви тоді купували на ці перші гроші, яка була найтупіша покупка? Ну, типу, не треба взагалі, але придбали, і зараз ти її оцінюєш як не дуже розумно. Ну, була купа кросівок, взагалі, купа кросівок. Я, так вийшло, що я, ну, коротше, скажімо так, в дитинстві в мене не було можливості купувати собі взуття, яке хотілося. Я ріс на, скажімо так,
на баскетбольних кортах, я дивився на Air Jordan, на кросівки And One, да, були такі, типу, дуже круті. Я дуже мріяв про них, у мене не було можливості їх собі купити. І я дуже хотів, щоб у мене були такі кросівки. І знаєш, це типу, як у типу, мечта пацана. Коли з'явилася така можливість, вона насправді в мене з'явилася ще якось до цього, але я не придавав цьому якогось великого такого значення. А от вже саме там, коли почалися ці перші гроші там з агентської діяльності, вони з'явилися. Я такий, типу, все, я зараз піду, куплю собі всі Джордани, які тільки можна купити. І насправді так воно і було. Ну, типу, все, що було 47-го розміру, я все змітав з полиць. І такий, типу, ну да, по-перше, да, в мене досить специфічна. Я досить немаленький хлопчик, і типу, мені важко знайти взуття. Ну так, купашку з тобою не пограти, я розумію, да. Це 47-й. Да, і я такий, ну все, я зараз все, що знайду 47-го, все, коротше, буду скуповувати. І я реально все скуповував. Просто все, що було. І тут знову відкатуємось вперед, і борг у 800 тисяч. Як вирулювали? І що, власне, зробили після цього? Чому навчили це ситуацію? По-перше, було взагалі чудово. Найчудовіше в цьому всьому було зрозуміти, що ти заборгував 800 тисяч. Тобто, що в тебе мінусовий баланс 800К. Слухай, але ж це не маленька сума, а як її можна провтикати? Ну, не в тому в сенсі, що як ви це могли зробити, але от мені цікаво, це просто в один день прокидаєшся і мінус 800, чи як? Чи воно накоплювалося, здавалося, що... Воно накоплюється. Це, знаєш, на це потрібен талант. Ні, безумовно. Тобто ти бачиш, там мінус 50, мінус 100 стає. Про що ти думаєш, що менше? Типу, надолужимо, зараз ще заробимо, чи як? Що відбувається? Ну, так, ти, по-перше, ти на той час, знаєш, ти тупиш дуже жорстко, ти не думаєш про те, що в тебе мінус 50, мінус 100. Ти такий, типа, так, в мене є гроші. Вони гроші мої. Капають, і все нормально, так? Да? Так, да, вони в мене є, вони мої, я їх заробив, я піду їх витрачати. І ти не думаєш про те, що тобі треба заплатити підрядникам, що тобі треба заплатити зарплатню. Ти, типа, в цьому місяці заплатив зарплатню, а є ще наступний місяць, а після нього є ще один місяць. Якби. Ага. А ти якби не вмієш ще рахувати, ти ще не розумієш, що в тебе проекти не за один місяць закриваються, а за три місяці закриваються, або за два місяці. Якби ти ще не, ну, досить невірно. Рахуєш кости та таймлайни проєктів. Да, оверхедси, да, і так далі. І що, я тоді такого слова не знав. Я такий дивлюся, опа-ся. Так, зарплатний фонд, деньги, все, звільні, поняли. Зарплатний, да, я тоді знав тільки одне слово, гривні на рахунку. Я такий, типу, все, бабки на щиту є, піду куплю. Значить, мінус 800К, але 30 пар Air Jordan'ів ще досі лежать в мене десь в шкафах. Не продавай, але... навіть не думай. Але тепер ми розуміємо, що ви з боргу виходили, не продаючи взуття. А як виходила звідти? Ні. Як обиралися? Не продаючи абсолютно. Да, давай відкинемось назад. Дуже класне відчуття зрозуміти, що ти максимально проїбав, де ти проїбав, і що тепер, ну, що ти тепер маєш щось з цим зробити. Угу. О, значить. Відчуття дуже приємне. Воно не приємне, воно дуже болісне, але приємне стає, коли ти його усвідомив. Коли ти усвідомлюєш це, ти такий, типа, так, треба щось робити. Ага. Ти одна з тих людей, яка досить добре мене знає, яка знає, що для мене, коли щось зламалося, я себе, ну, набагато краще відчуваю в цьому, аніж коли все стабільно, тому я себе... О, зламалось, до справи. Так, я такий, о, клас, о, тепер інтересно, давайте розбиратися. Робити ділішки. Та слухай, як виходили? Ну, по-перше, да, це якби усвідомлення того, що де ти нафакапив, да, що ти замість того, щоб взагалі зрозуміти, що таке дивіденди, як це працює, як треба розподіляти бюджет, який до тебе заходить, інками всі твої, і як з цим бюджетом треба працювати, ти просто думаєш, що все, що у тебе є, це якби воно все твоє. Це не так насправді. Угу. От. І що ви взяли? Консультацію фінансиста? Що робилося? Ні, оцей досвід був найкращою консультацією. Насправді ми якось просто самі зрозуміли, що ми більше не будемо чіпати інкам. З того часу
у мене, у Арама, у кожного з топ-менеджерів агенції є зарплатня. Тобто навіть ті, хто отримує проценти, тобто кому там, кому належить частка. У нас є зарплатня, ми отримуємо зарплатню раз на місяць, як всі співробітники. І це абсолютно нормальна історія. От, а дивіденди ми чіпаємо раз на півроку, якщо треба. Якщо не треба, то не чіпаємо, здебільшого ми їх реінвестуємо. Це зараз такі нові слова, які я знаю там вже 4 роки, але тоді я їх не знав. Ні що таке реінвестиція, ні що таке чіпати, не чіпати дивіденди, як правильно керувати фінансами і так далі. Це був дуже класний досвід насправді. От, він нас багато чому навчив, і навіть зараз інколи ми так, типа, о, класно, ми щось заробили, там, знаєш, один місяць такий, типа, більш прибутковий, ніж попередній, і ти такий думаєш, вау, все чітко, все несеться, але ми навіть зараз, коли там, типа, такі, так, можемо там щось дістати, ми кажемо собі, а давай почекаємо, а давай порахуємо, а давай зрозуміємо, можливо, ми ці гроші зараз в щось можемо вкласти більш релевантно, ніж просто дістати їх і витратити на себе. Тобто, першочергово зараз, так. Ну, касовий розрив – це взагалі історія не нова для підприємців. Відоме слово, відома фраза. Але я дуже часто це зустрічаю, зокрема, у креативному бізнесі. От у мене є особиста гіпотеза, чому так відбувається. Ну, тому що важко оцінити, ну, людина години, собівартість продукту, да, складно. Да, насправді от це так і є. Полі, чому це от постійно креативні агентства попадають в таку штуку? Ти все дуже правильно кажеш, тому що да, дуже складно оцінити, правда, скільки ти часу витрачаєш на ту чи іншу задачу. Тобто ми можемо собі, по-перше, ми рахуємо години. Ну, скажімо так, коли клієнт нам каже, скільки, давайте порахуємо в годинах, ми кажемо, ми так не робимо. Це наша бізнес-модель, вона не стосується абсолютно нікого. Хтось рахує по годину проекти. Ми насправді ми також рахуємо по годину, тобто ми розуміємо, скільки ми витрачаємо часу, скільки ми готові витратити часу на ту чи іншу задачу, але ми так це не продаємо. Ми продаємо проект проектом. От скільки ми хочемо за цей проект, от скільки ми за нього назначаємо. Звісно, це не там не буває такого, що ми бачимо, о, це жирний клієнт, а давайте йому зробимо чек X2. Ні, в нас є фіксований прайс, який типу там рік від року збільшується, і він однаковий для більшості клієнтів. Він може змінюватися лише, якщо ми бачимо, що десь там, типа, цінність може перевищувати ціну. Якщо ми бачимо, що проект там більш цінний для нас з точки зору соціального імпакту або, я не знаю, там, промоушену, то ми можемо, звісно, у нас є там три критерії оцінки проекту: fun, fame, finance. От ми бачимо, як калібрується ця історія. Якщо ми бачимо, що більше там фейму і фану, то файнанс може трошечки там десь падати, і нам з цим комфортно. От, плюс ще є така історія, що ми дуже сильно не любимо допкостити. Ми краще скажемо, та блін, нічого страшного, ми там щось доробимо, переробимо, аніж будемо, типу, казати, шановний клієнт, вибачте, будь ласка, заплатіть нам ще, там, я не знаю, 20 тисяч гривень за це. Ну, це якось, типу, не камільфо. Ага. Ну, я розумію, звучить не дуже, особливо, коли це 20 тисяч гривень на тих костах, да, які там потенційно служать, але все ж таки, з підприємницької точки зору, чи бувають, і як часто у вас бувають такі ситуації, коли справді була оцінена певна вартість проєкту, ну, зрозуміло, ми там теж рахуємо людину години, але це клієнту не виставляємо в рахунку, в нас це проєктна робота і особівартість. Але коли там відбувається, там інколи з нещодавнього прикладу, клієнт вимагає більше до себе уваги, і відповідно ви там на зустрічі, на спілкуванні чи на затвердженні витрачаєте більше часу. Та воно майже завжди відбувається. Чи як? Ну, а як тоді менеджерити цю історію? По-перше, ми закладаємо це одразу в проєкт. Тобто ми одразу закладаємо якийсь відсоток оверхеду, розуміючи, що така історія буде. Вони ці історії трапляються майже завжди. Їх не трапляється лише з клієнтами, які у нас на супроводі. Тобто, коли у нас постійний йде потік задач, ми вже просто настільки добре розуміємося з клієнтом, що у нас немає цього, типу, там, ой, а давайте ще покрутимо, а давайте ще перекрутимо. У нас є там, типу, максимум 2-3 ітерації, ми попадаємо там або з першого разу, або з другого, і все, якби, і там дороблюємо. Якщо там вилазять ще якісь додаткові таски, ми їх можемо там зробити, але потім перекрити іншою якоюсь задачею, типу, перекустити її в інших задачах.
Але з тактичними клієнтами, які в нас не на супроводі, така історія трапляється. І навіть не дивлячись на те, що ми закладаємо якийсь оверхед на самому початку, буває, що вилазить. Буває, що але ви не допустите клієнта? Тільки в дуже крайньому випадку. Угу. Прям в якщо ми бачимо, що вже ну, проєкт, правда, економічно, ми там вже докладаємо свої гроші в проєкт, тоді, звісно, ми вже ну, кажемо, що шановний клієнт, вибачайте. Але таке досить рідко буває, правда, досить угу. рідко таке буває. От, насправді касових розривів, мабуть, з того часу у нас і не було. Це був такий перший рік, він був досить для нас складний, ми не розуміли взагалі, як це працює, ми не розуміли, як оцінювати проекти, ми не розуміли, як оцінювати, навіть не в грошах, а в часі, ми не розуміли, як правильно розраховувати ресурс, який ми вкладаємо на проект, і що ми з цього виймаємо ну, назад, типу, що ми отримуємо від цього. От. Але цей перший рік нас якраз от і навчив, і це був такий дуже класний досвід. Найкласніший досвід, коли ти голосуєш грошима. От коли ти голосуєш копійкою, ти зовсім по-іншому дивишся на ці речі. Ну зовсім інакше ти приймаєш рішення, тобто критерії вже зовсім інші, коли skin in game. Да, класна історія, слухай, нескінченно можу з тобою говорити, треба про це окремо говорити. Давай далі до наступної історії. Який ще був прийомчик? Слухай, свіженький прям є, свіженький прям пройобчик зі сфери клієнтського сервісу. Я прям про нього зараз дуже багато думаю і хочу якось це взагалі перезібрати якось цю структуру. Коротше, він насправді не такий прям жорсткий цей пройобчик, але він є і він нам трошечки нервів потріпав. Значить, у нас є клієнт в Івано-Франківську, це забудовник, дуже великий, дуже відомий. І дуже крута компанія насправді, дуже круті люди там працюють. І це одна з тих компаній, які, знаєш, типа, вони не те, що вимагають, але вони, мабуть, потребують дуже великої віддачі від партнерів в їх бік. Вони до цього працювали з креативними агенціями, потім вже прийшли до нас, обрали нас серед інших великих і незалежних і мережевих агенцій, і можна сказати, ми виграли тендер. Це такий, типу, був не тендер класичний, а як це називають клієнти зараз, знаєш, типа, ну ми обираємо. От обрали нас. Ми зрозуміли, що це правда дуже крутий клієнт, і з точки зору бізнесу, який вони роблять, як вони роблять цей бізнес, продукту, як вони підходять до продукту, і людей. Найголовніше це люди. Для нас завжди найголовніше в бізнесі це люди. Коротше, і ми робили для них дуже велику роботу. Ми робили ребрендинг, ми робили нове позиціонування, ми робили редизайн, ми робили лонч-кампанію нового бренду. Це був дуже великий проект, комплексний, за дуже багато грошей, дуже дорогий ролик. Ну це от зараз 2022 рік. Ніхто не вірить, що були компанії, які знімали ролики там за декілька мільйонів, скажімо так. Так давай про йоб, що ти хизуєшся? Поки що ці хороші речі. Класний клієнт. Ні, це ж бекграунд, це ж бекграунд. Давай, да, добре, фабула. Про йоб був наступний, що ми запустили проект, все класно, запустили кампанію, і тут надійшов запит залончити бренд всередині компанії, всередині бізнесу. Зібрали топ-менеджмент, всі відділи, керівників, директорів, і треба красиво презентувати, що ми взагалі зробили за останні 8 місяців, як змінився бренд, як це все має на нас вплинути, і що нам далі з цим робити? Це найголовніше було питання. Коротше, так вийшло, що ми трошки були замахані. Останнім часом дуже складно балансувати свій тайм-менеджмент, тому що дуже багато, окрім комерційних проєктів, ми дуже багато робимо і державних проєктів, і social impact проєктів, і, коротше, хочеться робити ще більше і більше і більше, і ти вже трошечки втрачаєш відчуття часу. От, і коротше, ми якось прийняли таке рішення, що а давайте буде презентувати там наш Артем, Тьомчик наш, дуже крутий стратег, який буде презентувати цю історію всьому борду компанії. І ми якби взагалі не сумнівалися в цьому рішенні, тому що думали, ну блін, типу, Тьома один з тих, хто цю стратегію робив. Тьома дуже класно вміє пічити. Тьома
розвалить, розкаже так, що всім сподобається. Але ми трошечки не врахували очікування клієнта, який якраз хотів політично, щоб це зробило керівництво агенції і саме люди, з якими вони били по рукам, з якими вони, ну коротше, типу, знаєш, це такий політичний момент, можна сказати. Ну і коротше, Тьома пічить, все класно, нам так здавалося. А ви були присутні на цій презентації? Ні. Важливо. Да, нас не було. Взагалі, ні мене, ні Арама, нікого. Mm-hmm. Да. Якби був один Артем, плюс, як ми ще потім дізналися, цей пічинг відбувався в Зумі, а Зум постійно глючив, постійно лагав, і звук йшов не з динаміків, а це дуже важливо, дуже важливі нюанси, це як звучить воно все і так далі. Дуже важливі всі ці нюанси, коротше, а звук йшов з проектору, інтернет лагав, враження було дуже поганим. Ну і коротше, все посипалося. На наступний день мені телефонують. Звідти? Звідти, так. Да. Прям звідти. І кажуть, Ігор, треба поговорити. Я кажу, ну добре, давайте. Твоя улюблена фраза. Да, до розмови. До розмови. Ну, як би ми отримуємо дуже такий негативний фідбек від клієнта, що це зовсім не те, чого ми очікували. Всі були, коротше, в такому собі досить негативному настрої. Слід ще враховувати те, що люди різні, і когось ми з тих людей знаємо, а когось не знаємо. І ці люди, яких ми не знаємо, вони взагалі, якби, знаєш, такі в очікуванні, що, типу, щас там агенція зі столиці, там, за стільки грошей, ми стільки за стільки грошей, така відома агенція. Зараз нам все це таке взагалі як презентує, а ми, коротше, трошечки не так презентували, як вони хотіли. Звісно. Слухай, який урок звідси? От яким чином? Ну, що ти для себе зрозумів, що це про критерії розуміння є, в яких зустрічах маєш ти брати участь, яких не ти? Чи про що ця ситуація для тебе? Насправді це трошечки глибше. Нам було дуже багато розумінь, починаючи від того, щоб взагалі поговорити з клієнтом. Знаєш, типа, коли ми заходимо в проект, ми завжди задаємо питання, типу, які очікування? Що от як ми зрозуміємо? Результат. Да, класне да. Питання. Як ми зрозуміємо, що проект зроблений гарно? Як ми зрозуміємо те, що ви вернетесь до нас з іще одним запитом? От що ми маємо для цього зробити? Ми завжди це питання задаємо. А коли, типа, ребята, треба іще раз презентувати, ми такі, ну, типа, іще раз одне і те саме. Давайте, ну типу, скільки можна, знаєш, типу. І ти трошечки нівелюєш задачу, не розуміючи, що для них насправді ця задача дуже важлива. І тут, от, мабуть, перше, це не дивлячись на те, як ти сприймаєш поставлений таск від клієнта, зрозуміти, як його сприймає клієнт. Ну, типу, наскільки це важливо для клієнта, тому що навіть це може бути якийсь. Ну, досить невелика якась задача, знаєш, і ти думаєш, блін, ну це ж типа, ну, якась фігня. А виявляється, що для них це не фігня, а виявляється, що для них це дуже важлива історія, і вони очікують від цієї історії дуже великої віддачі. От, це перша історія. Друга історія. Да, от з мого досвіду тут маленька ремарка, це, як правило, відбувається саме у політичних моментах, коли це питання репутації або там внутрішньої культури компанії, там виправдати витрачені кошти. Ну, коротше, політичний це, як правило, момент, і ось тут його дуже важко відчути. Найважче насправді, тому що ти не розумієш, що відбувається всередині компанії, які там відносини, стосунки, і інколи там це от у нас, наприклад, там взяти у когось коментар. Для нас це там два речення отримати. Ми такі, та ну не треба, матеріал, все клас. Але для компанії це дуже серйозний політичний момент задіяння там ще одного співробітника і ще одного цілого відділу. Да, і ось їх важливо передбачити. Абсолютно, да, тут тільки питати. 100%. Да, знаєш, коли тобі здається, що ти щось передбачив, це ж можливо. Краще, да, краще перехреститись і запитати ще раз, типу, чи тобі не здалось. Да. Знаєш, кажуть, да, що типу, якщо здається, перехреститись треба. От цього разу ми, якби, знаєш, типа, ми нівелювали цю задачу і подумали, що типа, ну, мабуть, це щось чергове, що має просто відбутися. А це чергове мало не просто відбутися, а воно якби мало відбутися досить епохально, досить феєрично.
Але ми цього не врахували, тому що елементарно не запитали. І це не ок. Другий момент, да, це нерозуміння трошечки взагалі людей з того боку. Ми якби думали, що ми їх розуміємо, але тут я зрозумів, що ми трошечки профакапили того, що не зрозуміли, як саме ці люди сприймають подібного роду івенти. Це для нас вони вже, знаєш, такі, типу, ну, досить обіходні, тому що ми постійно зустрічаємося з клієнтами, ми постійно щось пічимо, постійно про щось спілкуємося, брифуємося, перебрифовуємося і так далі. А є компанії, для яких це насправді не така вже і daily routine, і вони кожну таку історію сприймають дуже важливо, як дуже такий, типа, знаєш, вони можуть назвати це не просто там, типа, давайте зідзвонимось, а вони кажуть, нарада, у нас нарада. І я такий, а чого нарада? Якщо не нараду, то я зараз попрасую рубашку, да-да-да, сорочку. Да-да, знаєш, ні, так це непогано абсолютно, просто ні, це конечно, сприйняття просто... людей, і ми маємо його поважати, тому що, ну, типа, кожен по-різному це сприймає. От, да, тут, коротше, такий момент, що не треба думати, не треба все натягувати на попередній досвід. От, попередній досвід... Універсальна порада. Да. Попередній... Як ви рули? Що робили? Вам наступного дня Ігор поговорив з клієнтом, усе погано, а що пропонував, от як ти з таких ситуацій вирулюєш? Лише комунікацію. По-перше, треба чесно сказати, вибачте, проїбали. Я так і сказав. Ну, насправді так і сказав. Ми говорили там за головним архітектором, SEO компанії. Я кажу, ребята, сорян, це був наш проїб. Ми його виправимо. Ми його виправимо наступним чином. Ми підготуємо презентацію, ми її зробимо трошечки інакше. Ми приїдемо особисто і презентуємо. Ми так і зробили, ми приїхали особисто. За день до цього ми посварилися з директором з продажів цієї компанії, тому він не прийшов на нашу презентацію. Не знаю, як відбулося. Але, тим не менш, зібралося багато людей. Перевірили ми, чи гарно працює звук. Я прям дуже сильно попросив, щоб нам виділили великий конференц-хол в офісі клієнта. Я попросив, щоб приїхав чувак, який відповідає за звук. Підключили мікрофон, підключили звук на колонку, підключили проектор, все чудово працювало. Ми прям все якби перевірили. Я вийшов з мікрофоном, презентував нову презентацію. Всі аплодували. Я, да, досить комфортно себе почуваю на сцені, і я зробив те, що дуже давно, вже не робив, і мені від цього було дуже приємно. Сподіваюся, людям також було приємно. Потім ми з шановною командою клієнта відправилися в грузинський ресторан пити чачу. Ідеальне завершення такої конфліктної ситуації. Кайф. Да. Так, пам'ятаю, ми з тобою тоді переписували. Клас. Слухай, да. Питання. Воно не стосується напряму клієнта, тут мене більше звертаюся до команди зараз зі зворотнього шляху. Тут ви залучили співробітника, ну, тобто дали йому певні, ну, певну зону відповідальності, класно, круто. Але з іншого боку ми розуміємо, що часто клієнти, вони хочуть доступ к тілу, і це політичний момент того, щоб це саме керівники, топ-менеджмент представляли, з ними комунікували. Як, на твій погляд, у такому випадку розвивати співробітників саме у цій сфері? Тому що для мене це зараз теж біль, я постійно про це думаю. З одного боку, розумію, що типу, моя презентація, мій прихід на зустріч, він повпливає позитивно і вирішить більше. З іншого боку, мені хочеться, щоб команда розвивалася, і одного дня вже не я ходила постійно, а вже було достатньо абсолютно команди, яка прийде, і це буде там вирішальним. Як ти з цим працюєш? Я дуже багато, насправді, над цим працюю. Давай по порядку. По-перше, ну, реально слід зазначити, що для нашого Тьоми це було не дуже приємно. Ну, типу, звісно. Да. І з цим також треба було працювати і пояснити, що Тьом, типу, не справа не в тому, що ти погано пропічив. Справа в тому, що просто у клієнта були інші очікування, і це нормально. Да? І навіть якщо ти погано презентував, взагалі це так просто, я кажу людям на майбутнє, хто отримує негативні фідбеки, creativity is a business of rejection. Тобто ми постійно отримуємо негативний фідбек. Нас постійно критикують. Креативників критикує КД. Після КД критикує клієнт. Після клієнту критикують люди, які дивляться рекламу, яку ви зробили, і кажуть, боже, що це за говно. І так далі, і тому подібне. Але є чудова фраза, що 20 років назад ваша мама не народжувала слоган.
20 років назад ваша мама не народжувала стратегію, або плакат, або логотип. Якщо вам кажуть, що це говно, це не означає, що ви говно. І якщо ви там погано просвічили... Круто з мамою, прям дуже потужно. Я цю фразу вкрав, кажу зразу, Маріна Чернявська, привіт, великий респект, я в неї почув цю фразу. І вона мені дуже сподобалась, тому що це правда. Ну, типа, я не моя робота. І це дуже важко насправді, тому що ти з цим носишся, ти готуєшся, ти виходиш, ти щось розповідаєш, ти кажеш, а потім тобі кажуть плохо. І ти такий, блядь, як це? Тим паче у цій ситуації, що типу все добре, і тут дуже пов'язано саме з твоєю особистістю. Чи через те, що ти прийшов і ти презентував клієнта? Ти дуже вкладаєшся в це, розумієш? І це, ну, це насправді трошечки схоже на шоу-бізнес, на виступ артиста зі сцени, коли ти пічиш, ти фактично ти робиш виступ, але артисти, вони мають отримувати, ну, типа, заряд енергії назад. Тобто це пінг-понг. А ти уявив, що ти, типа, зробив, а звідти не просто нічого не прилітає, а ще, типа, камінчик тобі прилітає в голову і такі, плохо. Тому це важко. Коротше, і да, насправді, я думаю, що це також треба пропрацьовувати, просто пояснювати людям, що це не працює так, що якщо тобі сказали, що це погано, то це значить, що ти поганий. Ні, просто інші очікування, інший був таск, ми його, навірно, зрозуміли з нашого боку, тому треба було переробити. Це перша історія. Друга історія, те, що стосується того, щоб співробітники могли виконувати також таку політичну функцію. Ну, чесно тобі скажу, я дуже багато над цим працюю, я дуже багато кажу всім всередині агенції, що я дуже хочу, щоб клієнти перестали приходити до IMID, тому що Ігор Фінашкін. Я хочу, щоб клієнти приходили до IMID, тому що Віка Крівінець, тому що Лера Гаврилюк, тому що Юля Мартич, тому що Віталій Клименко, тому що і так далі, і так далі, і так далі, і тому подібне. Але, ну, насправді, факт залишається фактом. Є момент, коли це можна сказати, це не, як це сказати, не стала історія, да? Вона не має бути стабільною. Але інколи є такий момент, коли клієнт каже, хочу главних. Сюди. Да, але це, як правило, вже відбувається потім, ну, або ти можеш зрозуміти це по типу там людини, що і, типу з цими ребятами розмовляти. Це нормально, це також запит, типа, і якщо це так, і якщо цей клієнт для нас важливий, ну, мені правда не впадло, Ну, зрозуміло, нас їх вже не вистачає, і з точки зору розвитку, з sustainable розвитку організації, абсолютно. Це не дуже круто, коли це підв'язано під один фейс. Ну, зрозуміло, ми з тобою обрали таку роботу, що це парад єблоторговлі, і ти продаєш і себе, і своє обличчя, і цим все тотально окей, да, але з іншого боку, це мій особистий ребус, я для себе його вирішила, знаєш, як я собі просто поставила таку певну межу, в мене там є внутрішній таймер, від якого моменту, від якої кількості проєктів ми зможемо собі дозволити пускати вже в поле співробітників. Тому що от зараз, наприклад, там, ну, ми вийшли з суперкризової ситуації, але тим не менш, ситуація напружена, і зараз я не можу там собі дозволити жодного проєкту втратити, відповідно, на кожен з них іду. Але далі мені хочеться розвивати це, щоб кожен співробітник міг собі спробувати, і коли у нас з'явиться хоча б трошки свободи, хоча зараз я сподіваюся, Ісмаїл нас не чує, яка там, блядь, свобода, піанель та він зводить. Да, але ти не менш, що ми зможемо залучати співробітників, щоб вони теж розвивалися. Ну, тому що для стратегічного розвитку це необхідно. 100%. Я скажу так, я намагаюся робити максимум для того, щоб співробітники розвивалися. Це наш ключовий взагалі поінт, розвивати таланти всередині агенції. Дуже давно ми вже відійшли від того, щоб навіть там коментарі в медіа давали лише там, типа, креативні директори. Зараз, якщо там перечитати всі кейси, які виходять в медіа, там завжди є коментарі від співробітників. Це також дуже важлива історія, тому що хочеться, щоб вони ставали... Правда, це правда. Ми нещодавно публікували, все правда, да, там коментують, не тільки ігри. Так, так. Це дуже важливо насправді, тому що це, по-перше, це підвищує для них відповідальність, а чим більше вони відчувають відповідальності, тим краще вони. По-перше, ти краще розумієш, як люди на це реагують і як вони починають з цим працювати. Але там в моєму випадку я бачу, що коли людям дати більше відповідальності і так, типу, забрати руки, знаєш, їм стає цікавіше. Вони такі, типу, о, класно! Мені там, типу, я сам можу це зробити, типу, без нагляду. І мені це дуже подобається в людях. І я дуже це респектую всю команду IMID за те, що люди ні в коєму разі не втрачають, знаєш, типу, оцього бажання
спробувати те, чого вони ще не пробували, без нагляду, типу там креативного директора або там аккаунт-директора, або ще когось. І це дуже клас. Класно. Саншайн, у нас вже скоро закінчиться час, я хочу почути ще один твій факап. Да, це як завжди, не поговорю. Давай, скажи щось особистісне. Що такого прикольного? Ми збираємося з тобою поговорити про щось, і оце закінчується колись. Не врена. Да, і це чудова новина, і це чудова новина, да. Так, і це чудова новина. Слухай, ну, мабуть, щось треба не про роботу, я, знаєш, згадав, який факап. Дуже давно, коли я ще працював в Хоріці. Коротше, була така історія, у мене був начальник, його звали Ярік. Ярика всі не любили, хоча він був дуже крутим мужиком. Ну, справді. Його не любили, тому що ми були молодими пацанами, а він, типу, був директор. Ну, хто, типу, там, коли тобі 21 рік, любить свого... Ну, давайте так, покоління, якому зараз 21 рік, це трошечки інше покоління, ніж коли мені був 21 рік. Коли мені був 21 рік... Добре виглядає, він насправді старший. Дякую. Старше. Дякую. Коротше, да, коли мені був 21 рік, то не було такого, знаєш, типу там культу розвитку або амбіції, я не знаю, там амбіції таких, да, і так далі. Чи може то стосувалося лише мене, але я думаю, що взагалі просто тоді було менше доступу до інформації, трошечки був інший світ. Ми тільки виходили, можна сказати. Тоді вже був інтернет. Інтернет був, але ми ще користувалися ним трошечки, ну, не за призначенням, скажімо так, не за тим призначенням, за яким ми користуємося ним зараз. Добре. От, да. Значить, і, ну, і коротше, типу, Яріка трошечки не любили. У мене був Кент, в якому ми працювали разом, і, а мені треба було зробити якусь задачу, я вже не пам'ятаю яку, і Кент мене чекає. Каже, ну що, ми йдемо, там, а ми колись мали йти, типу, там, на пиво, чи я не пам'ятаю. Ну, коротше, кудись іти. І я одночасно переписуюся із Кентом, і з Яріком, який мене зайобує, і каже, Ігор, ну когда. І я відповідаю щось Яріку, потім відповідаю Кенту, Кента звали Антоха. Я відповідаю Антохе, потім Яріку, потім Антохе, потім Яріку. І який час Антоха питає, ну так що, коли ти вже виходиш, і я Антохі пишу. Ну, вже знаєш, коли накипіло, і ти вже пишеш, Антон, блядь, мене цей довбойоб, ну так заїбав, просто кошмар, ну просто, ну я зараз, я не знаю, що я з ним зроблю. Ну, почекай мене ще трошечки, і відправляю це повідомлення Яріку. Of course. Єстественно. Очевидно. Of course, да. Значить, що відбувається далі? Ярік пише мені, ти, мабуть, не туди відправив, але я зрозумів твою позицію. Мені було дуже ніяково. Mm-hmm. Я, якщо чесно, дуже злякався, тому що я думав, що мене може і звільнять, а може і, ну, типа, типа, трошечки можу зловити піздюлінку. От. Але Ярік повів себе дуже круто, і з того часу я взагалі вважаю, що він дуже крутий мужик. Ми інколи навіть, коротше, вже там пройшов якийсь час, але ми спілкувалися, я його дуже респектую. Коротше, він, коли ми з ним побачилися, він сказав, я кажу, Ярік, типа, сорі. Ну, просто накипіло, типу, і все так. Він підійшов, каже, та, типу, чувак, що ти думаєш? Я не розумію, як, типу, ну, люди відносяться там до таких, як я. Типу, все окей, все нормально, я все розумію, типу, просто мені треба було, щоб ти зробив задачу. Я все, я кажу, блін, респект тобі дуже великий. От, з цього немає ніякого уроку, урок лише один. Не працюйте з мудаками, працюйте з класними людьми, такими, як Ярік. А, клас. Добре. Це непогана історія, добре приймається. А маю до тебе загалом таке питання, як люди креативні, ми з тобою спілкувалися цієї теми. Дуже особисто це сприймаємо. Окей, роки терапії, болі досвіду, літри сліз нас трошки привчили до того, що не ототожній там свою роботу з собою. Тим не менш, факапи це дуже неприємно. Яка в тебе базова реакція на факапи, коли він відбувається? І що ти з цим робиш далі? Дуже крута реакція. Коротше, я коли взагалі думав про цей ефір, я думав, блін, та в нас же взагалі не було факапів. Ну, типу, все було класно. Але прикол в тому, що просто кожен факап, він там, як тільки ти розумієш, що ти на факапив, ти його перетворюєш на побудову рішень. Ти, типу, такий, о, значить, тут щось не так, треба вирішити, як це переробити, щоб було так, щоб це почало працювати інакше.
І тобі здається, що факапу і не було, тому що ти зробив щось, що твою систему переробило, і вона стала ще краще, ніж була до цього. Добре, це в роботі так працює, особливо у підприємництві, тому що це там своя справа, і в тебе немає там факап, успіх, в тебе є череда рішень, да, які потрібно там приймати, да, або дії, які потрібно зробити. Якщо ми говоримо про загалом життя, коли щось відбувається та йде не за планом, не відповідає очікуванням, ну коротше, пройоб так пройоб, там з твоєї провини, з твоєї провини. Яка твоя базова реакція, як ти з нею працюєш? Я навчився вже дуже давно сприймати факапи факапами. У мене немає такого, що я вважаю себе завжди правим. Я завжди собі зізнаюся, що так, тут відбулася історія, яка відбулася. І в ній, мабуть, винен я. Якщо ми кажемо про свою провину. Так, я, по-перше, зізнаюся собі, що це був пройоб з мого боку. Якщо треба в цьому зізнатися іншим людям, я також це роблю. Я взагалі, з мене шапка не падає, і я вважаю, що це дуже важливо, тому що людям важливо розуміти, що ти це розумієш. І намагаюся це вирішувати. А далі так само, як і в підприємництві. Я насправді не розділяю ці два світи. Тобто для мене там немає там поняття підприємництво, робота або життя. Для мене це образ життя, яким я живу, і я завжди це поєдную. Воно в мене якось так переплітається постійно, тому що в мене, ну, не знаю, немає робочих годин, скажімо так. Є просто, я це називаю активний день. Активний день. Да, активний день, в якому відбувається все підряд. А як поки факапи та невдачі впливають, вибач, переб'ю, тут уточнююче питання. Як факапи та невдачі впливають на твої відчуття самоцінності? І чи впливають загалом? Ти знаєш, блін, це класне питання. Інколи, коли я належав, я себе відчуваю набагато краще, ніж коли я зробив щось правильно. Тому що інколи, навіть коли ти лажаєш, ну, є такі моменти, є такий вид лажі, мабуть. Це дуже залежить від того, де ти налажав і з ким. Справедливо. Інколи ти сидиш і думаєш, ну, що це дає тобі відчуття, що ти, ну, що ти справжній, що ти можеш помилятися. І це класно. Класно розуміти, що помилки в житті трапляються, і ти можеш з ними працювати, і ти можеш їх сприймати, і жити з ними. Перетворювати їх на новий досвід, на поганий досвід, на хороший і так далі. Ага. Коротше, інколи це дає відчуття, що ти жива людина, а не оце, типа, ідеальне створіння, яке все має завжди робити правильно, по правилам і так далі. Тому інколи, коли ти зробив щось, коротше, нафакапив, налажав, то якийсь час ти сидиш і думаєш, блін, так теж буває. І це класно. Да, відчуття, що живеш. Да, ні, відчуття, що живеш. I got the point, тому що коли ти дієш у рамках, ну, умовному фреймі ідеального життя, і все в тебе складається, і все такі бусинка, і красунчики-умнічки. Ну, тобто, умовно, да, це так сильно не відчувається. Ні, приємно, коли там свідомо до цього підходиш, такі, вау, на вершині. Але саме в моменти пройобів такі, о, ось ці мурахи по шкірі, і такі. Ти знаєш, не помиляється той, хто ніхуя не робить. І коли ти, да, коли ти помиляєшся, ти розумієш, що ти зробив щось, чого не робив до цього. Ти принаймні спробував зробити так, як ти не робив таке. Це до цього. Ну, да, або робив. Ну, коротше, прикольно, коли ти розумієш, що ти намагався зробити щось іншим способом. Можливо, в тебе якось не вийшло, але ти принаймні спробував. І це дуже класно, тому що ти відчуваєш, що, блін, ну, відчуття ризику, воно також так, ну, досить підбадьорює тебе. Інколи ризик не виправдовується, але ти принаймні спробував, і це прикольно. Yeah. І, мабуть, ще, коротше, я якось зі своїм терапевтом проговорював таку штуку, це взагалі у мене дуже улюблена історія, постійно себе за щось клеймити і казати, що, блін, все розвалиться, значить, життя піде шкереберть, я закінчу. Розіби себе сам. Розіби себе сам. Я тут, що не? Давай. І моя терапевт задає мені питання, каже, а якщо це станеться, що відбудеться? Я кажу, ну, мабуть, там, типа, я буду засмучений. Він каже, а потім що відбудеться? Я кажу, ну, я якийсь час, можливо, подепресую. А потім що відбудеться? Я кажу, ну, я почну робити щось заново. Вона така, так.
Ну, тобто, ти почнеш робити це заново і знову, ну, типу, ну, і просто ти, ну, почнеш будувати це, тому що є щось, чого в людині, ну, ніхто не може відібрати. Як би ви не налажали, що б ви не зробили, є той ресурс всередині кожного з нас, який неможливо відібрати, який неможливо витратити, да? Це певне ремесло, або певна енергія, або певні якісь, певний досвід, який ти можеш знову перевкласти в якийсь новий, я не знаю, чи стартап, чи якусь нову дію, що завгодно абсолютно. І це нормально. Якщо ви не робите щось, що не сумісне з життям, робіть. Ага, да. Блядь, з цього я, мабуть, от думка, які зараз ось з цього діалогу останньої частини винесу точно, це перше, різпикнути собі за провал, бо насправді це означає, що ти щось робив. Абсолютно. І це насправді контриб'ютить більше до твого відчуття самоцінності. Ти щось робив. Вітяшкін такий красунчик, ну не може, я теж ледве тримаюся, друзі. А друге, це, власне, тут моя можливо відібрати наступний крок. Ти завжди можеш спробувати знову. 100%, так. Ніхто не відбере наступний крок, це правда. Я в своїй терапії це називаю, ну там моя терапевтка це говорила, блядь, зустрілися, знаєш, люди, успішні креативні люди розповідають про свої розмови з терапевтом. Молодці, так тримати. Вона каже, додумай цю думку до кінця. Коли там тривога, це ну страх там чогось незвіданого, необ'єктовизований страх. Да, вона каже, додумай цю думку до кінця. І ось, власне, ти так само, як це, і я сиджу, додумую її до кінця. Так, так, так. Ну, насправді, це дуже класний, інструмент, дуже класна практика. Позадавати собі питання, а далі що? І що? А далі що? А далі, знаєш, що це класна українська? Да. І що? І що? І що? І що? А потім в кінці, коли ти вже, ну, розумієш, що, ну, типу, що все окей, ти кажеш, тю. Тю. Це я розкажу на жарт. Ми з Ігорем жартували, що якщо знімати там серіал про життя, це перший сезон назвати «Тю». А другий сезон, знаєте, як буде називатись? «Тю, бля». А третій «Тю, бля, піздець». Ну так, це там подивимось по екшену, по сценарію. Кайф, клас. Так, у нас 19:52, ми обіцяли 30 хвилин, але тут неможливо, звісно, стриматися, і це нескінченна розмова. Дуже дякую тобі, що поділився такими історіями і дуже класними думками. Забираю собі. Я тобі, шановна Лізі. Дякую, це я зі мною. Та, сподіваюся на скору зустріч, тебе обіймаю, цілую. Дякую вам, глядачі, що були з нами, розділили цей інтимний, класний, глибокий етер. Зустрінемось наступного четверга. Дякую. Клас. Дякую вам. Пока-пока. Дякую, друзі. Па-па.